йдеться про реформування друкованих засобів масової інформації. Нагадаю лише, що цей законопроект є пріоритетним ще й з огляду на те, що Парламентська асамблея Ради Європи ще, вдумайтесь, у 2005 році в резолюції своїй закликали органи влади України розпочати це роздержавлення. Взагалі, країни Балтії цю реформу робили відразу після здобуття незалежності. В нас досі залишився такий рудимент, як державні і комунальні засоби масової інформації. В що це перетворюється на практиці? Ну, перетворюється на практиці в таку історію, що в нас з вами є, наприклад, парламентський журнал «Віче», на який витрачається регулярно досить великі гроші. Це державний журнал. Наприклад, я відкриваю один із останніх номерів журналу. «Жовтневі тези або кілька порад до грибного сезону». Це для нас з вами, колеги, витрачаються бюджетні гроші, щоб ми з вами, ну, напевно, щось, окрім законів, ще знали в цьому житті. Чи це потрібно зараз робити? Ну, очевидно, в час економічної кризи це далеко не краще витрачання бюджетних коштів. Ця реформа не те, що назріла, вона перезріла. Я дуже дякую авторам законопроекту. Хочу нагадати, що серед них і Томенко, Курпіль, Баграєв, Княжицький, Ірина Геращенко і багато інших людей працювали багато років над ним. За результатами розгляду Комітет з питань свободи слова та інформаційної політики прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді у першому читанні прийняти за основу та в цілому проект Закону України про реформування державних комунальних друкованих засобів масової інформації з врахуванням пропозицій Міністерства юстиції України. А саме, у статті 14 «Прикінцеві та перехідні положення» викласти в такій редакції: офіційні друковані видання, видання Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Конституційного Суду України, Верховного Суду України, вищих спеціалізованих судів, центральних органів виконавчої влади, інших державних органів зі спеціальним статусом, що видаються з метою опублікування нормативно-правових актів, рішень цих органів та інформації, обов'язковість опублікування якої передбачено законодавством, під час підготовки яких не використовується творча праця журналістів. У статті 7 офіційні друковані видання абзац 4 викласти в наступній редакції: фінансування видатків на підготовку, випуск і розповсюдження офіційних друкованих видань здійснюється за рахунок і в межах коштів, що передбачаються для утримання відповідних центральних органів державної влади. І також врахувати пропозицію, що закон вступає в силу з 1 січня 2016 року, і за умови цих правок ми можемо ухвалювати цей законопроект за основу і в цілому, з чим погоджуються автори, і зробити дуже серйозну реформу сьогодні. Дякую. Передусім хочу дуже подякувати всьому залу за ухвалення законопроекту. Повірте, це епохальна річ, і ми зробили дуже важливий крок. Вітаю авторів, це справді дуже важливо. Дякую всім.